оружием величавим, рассерзайся люди, но воскресным, и я куда возвеличуся. Слава Тебе, Боже, на славу Тебе, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и на ней пресно. Вчора вечором із Єрусалима є благословенням і благоволінням Божим і благословенням цього благодатного огня. Нехай в кожному домі, в церкві, нехай в наших родинах засіяє благодать, спокій і світло Божества Воскресіння просвічає кожного з нас. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! А тепер дуже голосно. Христос воскрес! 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 Дякую! Правильно.
Христос воскрес! Воистину воскрес!